Доброго дня, мої любі, чи вже то вечора, вечоріє, на вулиці темно, пора лягати спати, але ми зараз з вами перебуваємо на історичній події, об'єднання двох команд, де об'єднується команда Optima Farm та команда Реформація. Ми задамо декілька запитань учасникам цієї грандіозної події, грандіозної, перед Євро-2012, просто ця команда об'єднується і плануємо, мабуть, зробити щось неймовірне, і ми будемо учасниками, ми стаємо учасниками цієї події. Отже, ми задамо перше запитання Дімі, організатору команди «Реформація» поки що. Діма, скажи, будь ласка, що стало причиною об'єднання і чия це була ідея? Ідея це була, ну, скоріше всього, обоюдна. Ми давно хотіли вже усилитися, ну, треба усилення. Своїх людей не вистачало на ігри. От вирішили об'єднитися з командою «Optima Farm», так як у нас один чоловік з цієї організації грає в нашій команді «Реформація», він предложив нам таке об'єднання. Знову на мене камера, на мене. У нас ще один представник із організаторів однієї команди. Команда на мене. Дякую. Optima Farm. Філіп, скажи, будь ласка, чи від тебе поступила ця пропозиція? Чи не від тебе? Якщо чесно, то я лелеял надежду, ну, що буде у мене можливість зробити це пропозиція. Очень лелеял цю надежду і вірив, і все-таки появилась такая возможность. Терпение труд, что берет труд. Ну, скажи тоді, Валера, скажи ти, да. Будь ласка, ти задоволений тим, що відбувається зараз? От саме це об'єднання, кульмінація у нас прямо тут, зараз договори ці підписні, я вже не кажу про те, як ми тут щойно все підписували, ручки тріщали. Ну, звісно, мені, как бы, ну, нравится сам факт того, що це, как бы, ну, свершилось, можна так сказати, що, как бы, шли к этому и к этому пришли, как бы. Ну, у нас все получилось, мне кажется, что это хорошее начало. Ну, скажите, какие планы у уже новой команды на сезон 2011 року? Какие планы? Кто хочет это сделать? Выход в высшую лигу. Выход в высшую лигу? Ничего себе, так серьезно замахнулось. Только так, никак иначе. С первого места. Первое место, высшая лига, да. И высшей лизе тогда до этого дня. Ну, высшая лига, а там побачим. Задачи четкие на сезон. У нас, ми знаємо, чого ми хотіли. Скажіть, чи були вже спільні ігри команди от вашої нової? На Кубки СНВ, звісно, у нас хороші ігри вийшли. Людям даже нравилось, нам хлопали. Так, ого! Слухай, це дуже серйозно. Я чув, навіть ви зіграли з чемпіоном з рахунком 4-4 в нічию. В да, вашій лінії. Да, ми зіграли з чемпіоном і как бы... Ще би чуть-чуть. І ви б їх дотисли? Ви б їх, да. Їм просто пощастило, я зрозумів. Ну, а команда першої ліги, я хотів би сказати. Я попрошу, команди першої ліги, готуйтеся. Вам пора боятися. До вас іде Optima Farm. Нова команда, яка об'єднана з двох команд. Я не знаю, що ви будете там протиставити, як ви плануєте грати з цими хлопцями, але вони налаштовані дуже-дуже по-бойовому. Я думаю, що вам буде не переливки. Тримайтеся. Хай щастить усім. Хлопці, вам бажаю перемог. І, звичайно, перше місце у першій лізі. Ну і вихід у вишку. Хай щастить.